as we continue in the Sermon of the Mount, ми продовжимо проповідь на горі, або нагірну проповідь Ісуса. I would just like to give us a quick review of where we've come. І давайте згадаємо, що ми вже пройшли, які вірші ми вже прочитали. We've looked at the characteristics of a true believer. Ми з вами розглянули характеристики справжнього християнина, справжнього віруючого. What does the kingdom believer, what do they really look like? І на що схожі віруючі, справжні, та? Як вони виглядають? We looked at the characteristic of a true teacher. Ми також з вами розглянули характеристики справжнього істинного вчителя. Then Jesus gave the higher standard in regards to the law of Moses. Також Ісус показав вищий стандарт закону Мойсея. Then he gave the higher standard and corrected the practices of the scribes and Pharisees. І коли він показав ці стандарти законів Мойсея, він виправляв принципи та закони митників та фарисеїв. Now as we go on today, we're supposed to be looking at the verses that talk about fasting. І далі, як ми продовжуємо читати послання, ми з вами дійшли до віршів, які будуть говорити про Fasting. про піст, вибачаюсь. But Andrei is going to take those next week, so I'm jumping ahead. Але Андрій Олександрович, він розбере ці вірші на наступному тижні, тому ми перескочимо їх. So again, we're making another transition in the book. Тому зараз ми розглянемо іншу секцію книги. And as we go on from chapter 6, verse 19, І так, як ми йдемо від глави 6, 18 вірша, Jesus will be talking to his audience about various aspects of the Christian life, of righteous living. Ісус буде говорити про різні аспекти християнського життя, про праведне життя. And what we're going to be looking at today, we're going to be looking at where are we storing up our treasures. І сьогодні ми з вами розглянемо вірші, в яких йдеться про те, де ми зберігаємо наші скарби. And who are we serving? І кому ми служимо. Now, these are really important questions. Це є дуже важливі питання. It'll determine how we live our life. Іншими словами, це визначає, яким чином ми проживаємо наше життя. It will determine how we invest our time and our money. Це також визначатиме, у що ми вкладаємо свій час та свої кошти. And these things will greatly determine how we will one day be rewarded by Jesus. Також це визначить, яка винагорода чекає нас, коли Ісус забере нас до себе. Therefore, as we look at this passage, we need to really stop and think. Тому протягом того, як ми будемо йти по тексту та дивитись на вірші, ми повинні дуже сильно задуматись над цими віршами. Now, we're going to begin, as I said, in Matthew chapter 6, verse 19. Ми почнемо розглядати уривок від Матфея, 6 глава, з 19 вірша. And he says there, «Не складайте скарбів собі на небі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають». Okay, Jesus begins with a warning. Отож, Ісус починає із того, що говорить настороги, так? Yeah, he starts with a warning and he says, "Do not store up for yourselves treasures on earth." І він говорить про те, що не складайте скарбів собі на землі. You know why? І чому? Because the things that we store up here on earth, they're temporal. Тому що речі та скарби, які ми складаємо тут на землі, вони є не вічними, вони є тимчасовими. They don't last. Вони не тривають довгий час. You know, they come and they go. Вони приходять на деякий час, а потім так само йдуть. You know, as Vova spoke about Ecclesiastes, that's what Solomon says throughout the book. І те, що Вова читав і в книгі до Еклесіаста, про це йдеться цілу книгу, про те, що речі не вічні, вони тимчасові. He says, you know, life is like a vapor. І також сказано, що життя – це як пар, як дим. You know, and as we look at all of eternity, our life is just like, you know, having that pot of water on the stove and it's boiling and the water comes up, the steam, and it's just there and it's gone. Якщо ми поглянемо на наше життя з перспективи вічності, то це можна порівняти з водою, яка закипає, пар піднімається і іде. And so he says, you know, he gives some reasons why we should not store up our treasures on earth. І в цьому тексті дані певні причини, чому ми не повинні збирати скарби на землі. He says we shouldn't do it because moth and rust destroy. І він говорить про те, що ми не повинні собі цього робити, тому що міль та іржа з'їдають їх. Thieves break in and steal.
Або приходять злодії та підкрадовуються та крадуть це все. You know, during the time of Jesus, clothing was considered as valuable as money. Ми повинні знати, що в часи Ісуса одяг, який носили люди, був досить таки цінним, таким самим, як гроші зараз. So people would store it up and they would trade clothing for things. Тому люди збирали, складали собі одяг, а потім ним торгували. And Jesus is talking to those people who hoard their things and they keep all of the clothing and then moths come in and eat them and they're of no value. І Ісус розказує про таку картину, що збирає народ собі одяг на якийсь там день, а тут приходить міль та все це псує. And when he talks about rust destroying and thieves breaking in. Говорить також про те, що руйнує іржа та злодії, які вриваються і забирають все. You know, his reference here may very well have been to, you know, gold and silver that we would use the word that tarnish. Ми також, якщо ми візьмемо такі матеріали, як срібло чи золото, воно тьмяніє. Це теж гарне слово. And thieves, they break in and they steal the things that we have. І ось приходять грабіжники і забирають все те, що ми зберігали. And so James gives us a picture of that as well in James chapter 5 verses 1 through 3. І Яків дуже гарну картину нам наводить у віршах 5 главі, у віршах з 1 по 3. «Ану ж тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваші вбрання міль поїла. Золото ваше та срібло поржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас, і поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні». You know, earthly treasures, they're perishable, temporal. Отож, земні багатства, земні скарби, вони є не вічними, вони є такими, що проходять. Heavenly treasures, they are secure and eternal. А небесні скарби вічні. Let's think about money for a moment. Давайте з вами подумаємо про гроші. Think about what happened to the price, to the value of the ruble in 1992 and then later on the coupon here in Ukraine. Якщо ми згадаємо 1999 рік, то, мабуть, дехто пам'ятає, що сталося з рублями, так, як вони обезцінилися, і далі з гривни в Україні. When I was in Russia in 1996 teaching, коли я був у Росії, я там викладав в 1996 році. I was told that these two bills, 11,000 rubles, would buy the nicest car made in Russia. Мені сказали, що ось ці два папірця, там 12 тисяч, здається, рублів, за них можна було купити просто прекрасну машину в Росії. When I was there, these bought me a 2-liter bottle of Coca-Cola. Але коли я був там, в той час це вартувало всього лише 2 пляшки Кока-Коли. Think about what happened in the world financial crisis of 2009. Якщо ми також візьмемо до уваги кризу, світову у 2009 році. What happened to the hryvnia? Що сталося з гривнею? Think about recently the war with Russia. Також, якщо ми візьмемо до уваги війну з Росією. What happened to the hryvnia? Що сталося знову з гривнею? You know, money is nothing that we can put our faith into, nothing that's secure. І ми можемо присвідчитися, що гроші не є варті того, щоб ми вкладали в них свою надію. And even when we take that money and maybe we buy a new car. Ну, хтось з вас каже, я можу за ті гроші купити машину. A nice new laptop, a new cell phone. Або якийсь ноутбук, телефон. What happens? І що стається? In a few years, they're worthless. Через декілька років всі ці речі обезцінюються. They may break. Вони можуть також They зламатися. may fall apart. Можуть просто роз'єднатися. Somebody breaks in and steals them. А хтось може просто вкрастися і викрасти ці речі. We're on the metro, marshrutka, all of a sudden our cell phone is gone. Ну, також є така практика в маршрутках чи в метро, часто крадуть телефони. You know, we invest in earthly things, but those earthly things have no eternal value. Ми часто вкладаємо в земні речі, які насправді не мають жодної вартості, жодної цінності. And that's why Jesus says in verse 20, тому Ісус говорить у вірші 20: «Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкупуються та не крадуть». we need to be thinking ahead. We need to be investing ahead. Ми з вами повинні навчитися думати наперед, на перспективу, а також вкладати наперед. I mean, what if somebody came to you and said, "Look, I have a great investment for you." Уявіть собі, що хтось підійшов до вас і каже: "У мене є дуже гарний вклад для тебе." You know, for every hryvnia you give me in
a year I will give you 2 гривен back. Уявляєш, ти будеш давати мені гривню в рік, а я тобі через рік віддаватиму 2. Say, wow, that's a great investment. Ну і так дуже завзято, це дуже гарний вклад. But as we send things on ahead eternally, that's a much greater investment. Але якщо ми подивимося на більшу перспективу, на більшу кількість років, це набагато більше вклад. See, the things that we have here, we cannot take on with us. Отож, повинні також пам'ятати, що речі, які у нас є тут, на землі, ми ніколи їх не заберемо з собою. Paul said in 1 Timothy 6:7, Павло каже в 1 Тимофія, глава 6, вірш 7. «Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести». These things that we have here on earth are going to stay here. На жаль, або на щастя, ці речі, які ми з вами заробили, вони з нами не підуть в той світ. I think that's pretty accurate, isn't it? Ну, це дуже точно. No matter if we have a lot or have a little, Дивіться, неважливо, чи ми маємо багато, чи ми маємо трошки. the graves are the same. Однакові могили, однаковий кінець. And we're not going to be able to take anything with us. І жодна людина не зможе забрати з собою скарби на небо. Even if we pass things on to future generations, Навіть якщо ми з вами залишаємо речі чи цінності для наших наступних поколінь, listen to the words of King Solomon. давайте послухаємо слова Соломона. He said in Ecclesiastes 2:18 and 19, Екклезіаста, 2 глава, 18-19 вірш. «І зненавидів я увесь свій труд, що під сонцем трудився я був, бо його позаставлю людині, що буде вона по мені. А хто знає, чи мудрий той буде, чи нерозумний, хто запанує над цілим трудом моїм, над яким я трудився і змудрів був під сонцем. Це марнота також». True? Чи це правда? Yeah, true. And even if we pass them on to wise people, І давайте уявимо, що нехай ми передаємо це все спадок, скарби до мудрої людини. I have some more good news. У мене для вас ще гарні новини теж. One day in the future, Одного дня у майбутньому all those things will be destroyed. всі ці речі, цінності будуть зруйновані. The heavens and the earth are going to be burned up. І всі речі, земля і небо будуть просто спалені. And all that land we may own or valuable things, Земля, якою ми володіємо, чи якісь цінні скарби, they're no longer going to be there. вони не залишаться нічого на землі. Now I know I'm full of good news today. Я знаю, що у мене для вас дуже багато гарних новин сьогодні. But you know what? It just shows that we need to have an eternal perspective. Але це все свідчить про те, що нам потрібно з вами мати перспективу на майбутнє. We need to be looking forward to eternity. Нам потрібно дивитися на майбутнє. Because the things we try to store up here are of no value. І дивитися на вічність, тому що речі, які ми збираємо тут, не мають жодної ціни там. Does that mean God doesn't want us to have nice things on this earth? Давайте подумаємо, чи Господь не хоче, щоб ми мали якісь хороші, цінні речі на Does he землі. not want us to look to the future and save and prepare? Чи Він не хоче, щоб ми заощаджували, думали про майбутнє, були готові до чогось? Of course, God loves to bless his children. Звісно, Господь любить благословляти своїх дітей. God desires that we have nice things. І Він дуже прагне, щоб ми мали гарні речі. But he does not ever want those nice things to get in between him and us. Але Він ні в якому разі не бажає, щоб ці всі гарні скарби і речі стали поміж ним та нами. He doesn't want those things to become more important than he is. І Він не бажає, щоб ці всі скарби стали більш важливими, ніж Він сам. And so, how are we using the things that we have, the money we have? Отож, питання в тому, яким чином ми використовуємо скарби чи гроші, які в нас є. We need to be using those for the things of God and reaching people with the gospel of Jesus Christ. Нам потрібно цим, що в нас є, служити Господу і досягати людей для Нього. So the issue is, what do we focus on? Отож, питання в тому, на чому ми фокусуємося. Why do we do the things that we do? Чому ми робимо речі, які ми робимо? Do we desire to please God or self? Чи ми хочемо догодити Богу, чи догодити собі? Now, the word rewards is used 22 times in the New Testament. Слово винагорода зустрічається 22 рази у Новому заповіті. And Scripture doesn't tell us what our rewards will be.
І Писання не говорить так чітко, яка наша винагорода But буде. it tells us how we can receive rewards. Але там досить чітко сказано про те, як ми можемо здобути цю нагороду. And we can receive rewards through our service, І ми можемо здобути її через наше служіння, through our good deeds, через наші хороші справи, through suffering, через страждання часом, through sacrifices, через жертву, пожертву, and generosity. а також через щедрість. And these are the things that if they're done for God, І якщо це все зроблено заради Бога, для Бога, we're going to be blessed for those one day. одного дня ми будемо дуже благословенними. Some people think that our rewards will give us a greater quality of in eternity, some type of greater quality of life. Деякі люди думають, що якщо ми робимо на землі дуже багато гарних, хороших справ, це якимось чином покращить наше перебування у вічності. And we don't know what that really is going to look like. Насправді, ми не можемо цього But знати. one thing we do is we know the character of God. Але єдина річ, яку ми потрібні знати, And пам'ятати, it's це God's- знати Божий характер. It's God's desire to bless his children. І Боже бажання – це благословити своїх дітей. And he desires to bless us up and beyond what we can imagine. І Він хоче нас благословити набагато ширше і більше, ніж ми можемо собі уявити. Ephesians 3:20 says, Давайте прочитаємо до Єфесян, 3 глава, 20 вірш. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. so God will give us, he will bless us up and beyond what we can imagine. Отож, Господь благословить нас значно більше над усе, про що ми просимо або думаємо. Now, as we continue in the Sermon on the Mount, verse 21 of chapter 6, Давайте прочитаємо 21 вірш Нагірної проповіді, це до Матфея 6 глава, 21 вірш. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. so if our treasure is on earth, that's where our heart is. Отож, наше земне багатство, фактично там і знаходиться наше серце. If our treasure is in heaven, that's where our heart will be. Якщо наше багатство і наші скарби на небі, це означає, що і серце наше буде там. So what does it look like to have our mind on things above, heavenly things? А що означає мати серце або думати про скарби небесні? Let's look at Colossians chapter 3, verses 1 and 2. Давайте прочитаємо до Колосян 3 главу з 1 по 2 вірш. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не те, що на землі. Now, how do we focus our minds on things above? Отож, яким чином ми фокусуємо свої думки на те, що вгорі? Let's look at Philippians 4:8. Є інструкція в Біблії, в посланні до Филип'ян, 4 глава, 8 вірш. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. See, these are the kinds of things we need to be focused on. Отож, це ті речі, над якими ми повинні думати. Now, let's contrast that to what our minds are not to be on. Але буває таке, що наші думки прив'язані не до верхнього, не до небесного, а до земного. І цей контраст показаний в іншому 1 вірші. John chapter 2, verses 15 through 17. 1 Івана, 2 глава, з 15 по 17 вірш. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. So we have a contrast. Отож, ми маємо контраст. What we're supposed to focus on, what we're not supposed to Те, на focus чому on. ми повинні фокусувати свої думки, і те, про що ми не повинні думати. We're supposed to focus on things that are true, Отож, повинні думати про речі, які правдиві, honorable, чесні, right, праведні, pure, чисті, lovely, те, що любе, of good repute, гідної хвали, excellent, коли яка є чеснота, anything worthy of praise. або якщо є щось достойне похвали. We are not to focus on the lust of the flesh, Нам не потрібно фокусуватися на пожадливість тілесній, lust of the eyes, на пожадливість очей, boastful pride of life. на писі життєвій. Because if we do, the things that as we focus on that, those things, they don't last.
Тому що якщо ми всю нашу увагу, все наше бажання, думки будемо спрямовувати на земні речі, ми мусимо пам'ятати, що це триває не вічно. They will pass away. Це все проходить. It's a waste of time. Це просто марна витрата It's a часу. waste of effort. Це марна витрата зусиль. And if we expect to be rewarded one day, we cannot be focusing on those things. Якщо ми плануємо в майбутньому те, що нас мають винагородити, ми не повинні фокусуватись на цих What речах. we focus on is what we will become. Досить цікава річ. Те, на чому ми фокусуємося, з часом ми стаємо тим же. So do we focus on righteousness or unrighteousness? Отож, ми можемо фокусуватися на праведності або неправедності. And see, that's what Jesus is going to talk here about in verses 22 and 23. І це те, про що Ісус говорить в Нагірній проповіді далі, до Матфея 22 та 23 вірш. Давайте прочитаємо. «Око – то світильник для тіла. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява?» Now, in the English, these are a little bit confusing verses. Англійською мовою трошки звучить незвично. But here's the basic idea. Але ідея основна полягає в цих віршах. With our eyes, we see and we desire. Нашими очима ми не просто бачимо, ми і прагнемо чогось. If we desire righteousness, Якщо ми прагнемо праведності, our minds will be filled with righteousness. наші думки будуть наповнені праведністю. And our actions will be influenced by righteousness. Відповідно, наші дії так само будуть спрямовані праведністю. If we focus on vain or evil things, Якщо ми з вами фокусуємося на якихось злих, недобрих речах, our minds will be filled with наш unrighteousness. розум так само буде наповнений цими недобрими речами. And our actions will be influenced І by відповідно це unrighteousness. все неправедність та погані вчинки, речі, думки будуть впливати на наші дії. So what we focus on, Отож, те, на чому ми фокусуємо свою увагу, that will fill our hearts and minds. буде наповнювати наші серця та думки. It will be what drives us. Це буде такою річчю, яка буде нас підштовхувати до дій. It will be what influences, what molds, what shapes us. Це буде тим, що формуватиме нас. Therefore, when unrighteousness is in our life, Тому, коли в нашому житті є as неправедність, Christians, it will conceal our light. як в житті віруючих, ці всі неправедні вчинки, дії, думки будуть зменшувати або приховувати наше світло. And our light is Jesus Christ. А наше світло – Ісус Христос. You know, it will have a negative impact. І це все матиме негативний вплив. And as Jesus says in these verses, how great is our darkness. І Ісус, якщо ви були уважні, казав, то яка ж велика та темрява. It's great because it'll negatively influence us and those we influence. І вона велика тому, що вона невимовним чином впливає на те, про що ми думаємо, що ми So робимо. when we focus on things that are of the world, Отож, якщо ми фокусуємо з вами на земних речах, the light of Christ will be veiled in our life. Світло Ісуса Христа, воно буде затемнене або прикрите тими Remember, речами. earlier we looked at chapter 5, verse 16. Нещодавно ми з вами розглядали 5 главу, 16 вірш. And there he says, І от що там сказано. Жень, включи, будь ласка, до Матфея, 5 глава, 16 вірш. Ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. so we have to remove those things which hinder our spiritual walk. Отож, нам потрібно відмежовувати від себе ті речі, які затуляють Боже світло. We need to focus on righteousness and those things above. І тож фокусуватися на праведності та тих речах, про яких казав Ісус. And when we do that, І коли ми робимо це, our eye and our whole body, наші очі та все наше тіло, our heart and our mind, наше серце, наші думки, our focus and direction in life, вони сфокусовані в тому напрямку в житті, it will be clear, який є чистим, it will be full of God's light, повним Божого світла. and we will be directed by God's light.
тільки в тому випадку це світло буде керувати нашим життям. And this is how we will make the greatest impact for Jesus Christ. І саме це є тим способом, як найкраще впливати, бути гарним учнем Ісуса So Христа. the question is, Отож питання, what's our desire? яке наше бажання? Why do we do the things that we do? Чому ми робимо те, що ми робимо? Where's our focus? Де наш фокус? What's our greatest goals and desires in life? Які наші найбільші бажання в житті? You know, those are the questions we need to stop and look at. Це ті питання, над якими ми повинні зупинитися і трохи пороздумувати. Will we one day look back on our life with regret? Чи ми з вами прийде такий день, коли ми подивимося на наше життя і скажемо, я сумую за певні вчинки? Or will we look back with joy knowing that we gave everything in us for Jesus? Чи в той день ми повернемось, поглянемо на життя, яке пройшло, і подумаємо, слава Богу, я багато чого зробив для Ісуса. Now, as Jesus concludes these verses, Отож, коли Ісус закінчує цими віршами, he is going to bring these previous verses to a very firm, strong conclusion. Він об'єднує всі попередні вірші, які ми з вами розглядали в Матфея, і приводить до такого дуже твердого висновку. He says in verse 24, І цей висновок, він записаний в вірші 24-му. Ми розглядаємо все ще Матфея. «Ніхто двом панам служити не зможе, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не може Богові служити й мамоні». Jesus' point is very clear. І насправді думка Ісуса дуже зрозуміла. We can only serve one master. Служити ми можемо лише єдиному Господарю. Will we serve God? Або ми служимо Богу, Will we serve the things of this world? або ми служимо речам цього світу. You know, that's the question we need to ask. Це питання, яке є перед кожним з нас. So let's remember the words of the Apostle Paul in Colossians 3:5. Давайте запам'ятаємо слова Павла в посланні до Колосян, 3 глава, 5 вірш. «Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, ненависть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження». See, what Paul is saying is that these 5 things, immorality, І Павло говорить про те, що ці 5 речей – розпуста, impurity, нечисть, passion, пристрасть, evil desire, лиха and пожадливість greed. та зажерливість, або по-іншому жадність. They are idolatry. Це все є ідолослужінням. They're as if we put an idol before us. Це майже те саме, що ми поставимо ідол перед собою. Why? Чому? Because these things become more important than God. Тому що всі ці речі, вони стають більш важливими, ніж сам Бог. And through our life, then, we are bowing down before these idols. І протягом свого життя фактично ми поклоняємося цим речам, поклоняємося цим ідолам. And so it's something we don't want to do. І це те, чого ми не хотіли би робити. Let's look at Romans 6:16. Давайте ще розглянемо послання до Римлян, 6 глава, 16 And вірш. here we're going to see this is serious. І насправді треба дуже серйозно сприйняти це. «Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність». See, if a person decides to serve and obey sin, Бачите, якщо людина вирішує служити гріху, this path will lead them to death. це приводить людину до смерті. And the problem is that this will become their master. Проблема в тому, що смерть і ці всі гріхи, вони стають фактично паном над цією людиною. God will not be their master. І Господь же не має місця, не може бути паном цієї Only the людини. sin that they decide to Лише гріхи. become Фактично ця людина стає рабом гріха. But if a person is obedient to the word of God, Але якщо людина слухається Слова Божого, they're submitting themselves to the word of God, підкоряє себе цьому Слову and they become the slave of the word of God. і стає фактично рабом Слова, And this results in righteousness, in a life of righteousness. як результат ми отримуємо праведність, світло праведності. And when believers decide to go off for a period of time and serve sin,
Є такі ситуації, коли віруючі люди вирішують на певний момент відійти і служити гріху. We need to remember the exhortation of James 4:4. Але нам потрібно брати до уваги в таких випадках уривок від Якова, 4 глава, 4 вірш. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом – то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світом приятелем, той ворогом Божим стається. See, the last thing a true believer should want is to become an enemy of God. І остання річ, яка дуже важлива для істинного віруючого, So we should not be making ourselves friends with the world. щоб не стати ворогом для Бога, це старатися тікати від світу і не ставати рабом You гріха. know, money can become a big idol in a person's life. Насправді гроші можуть бути дуже великим ідолом у людському житті. And Paul wrote to Timothy, І Павло писав до Тимофія в першій главі. and he said in 1 Timothy chapter 6 verses 9 through 12, Перша глава, вірші, перша до Тимофія, 6 глава з 9 по 12 вірш. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибіль. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого покликаний ти. І визнав був добре визнання перед свідками багатьма. see, if we have a sinful desire for money, Якщо в нас є спрага така грішна до грошей, a sinful desire to be wealthy, таке ж саме бажання до того, щоб просто бути багатим, that can lead to a destruction of our faith. це може призвести до руйнування нашої віри. See, it's not that God doesn't decide to make some Christians wealthy. Ну, і справа не в тому, що Бог вирішує одних християн зробити багатими. He does. Він вирішує But, і робить, але if that's his total desire, then there's a problem. Але якщо ці гроші, це багатство, це єдине бажання цих людей, тоді вже це проблема. The one God is going to bless with money is the generous person. Господь може благословити людину грошима, особливо ту, яка є щедра. And why does God not make most of us rich? І чому Господь не зробив нас усіх багатими? Because he knows that wealth would destroy us. Тому що він знає, що деяких з нас багатство може зруйнувати. And he loves us so much, it's better that we don't have a lot of money or we're even poor than to have our faith destroyed. І як краще те, щоб ми були при вірі, ми були вірними, ніж те, що нас зруйнує це багатство. And that's why Paul says to Timothy in these verses, Тому Павло каже до Тимофія: flee from evil. Тікай від зла. Pursue the things above. Так, змагайся за тими речами, які Fight the good fight of faith. у небі, так, змагай добрим змагом віри. Take hold of eternal life. Та тримайся за життя вічне. And that's what we all need to focus on. І це те, на чому ми повинні фокусуватися. When we do that, Коли ми робимо таким we don't чином, have to worry about idols coming into our life. ми не повинні перейматися тим, що, можливо, прийдуть ідоли в наше життя. Because the one we will be serving will be God. Тому що єдине, кому ми будемо служити, це I буде read a Бог. little thing one time on about a businessman. Одного разу я чув одну історію про бізнесмена. He was on his deathbed. Фактично, він був на ліжку, помирав. He didn't have long to live. І він уже жив довго, He called his pastor. але мав певне розкаяння і покликав свого пастора. And as they were together, he poured his heart out to his pastor. І коли цей пастор прийшов, цей бізнесмен вилив своє серце перед ним. This man was very wealthy. Чоловік був дуже багатий. And he said, Pastor, І він сказав: пасторе, 10 years ago, I was given the opportunity to teach a Sunday school class. 10 років тому в мене була можливість викладати в недільній школі. And in the Sunday school class, there were 9-year-old boys. І в тому класі було багато 9-річних хлопчиків. He said, I didn't think that I had time to do that. Але я не думав, що в мене був час робити це. He says, but now as I look back, Але зараз, коли я оглядаюсь назад, I figured that 100 boys would have went through that class.
Я зрозумів, що там були просто сотні цих хлопчиків в тому класі. 100 lives that I could have influenced. І сотні життів, на які я міг повпливати. He said, but now, soon, my life will be over. Але зараз я вже при завершенні свого життя, воно скоро скінчиться. And he said, I regret this opportunity that was offered to me, that I didn't take it. І я так сумую через те, що не скористався тою можливістю. I could have invested my lives in those 100 boys. Я міг інвестувати своє життя в сотні життів цих хлопців. All my investments, А насправді всі мої заощадження, all my stocks and bonds. всі мої рахунки в банках, He said, I'm going to leave those behind. я залишаю це. But these children, these boys, I could have impacted for Christ. Але хлопці, на яких я міг вплинути, щоб вони стали схожими на Ісуса. We need to have an eternal view of life. Нам потрібно мати погляд на перспективу, на вічність. Recently, I went through a time of chest issues. Нещодавно мене турбували питання з грудною клітиною, мав проблеми деякі. I didn't know what was wrong. Насправді я не знаю, що то було. In and out of the doctor's office. І був і в лікаря. Took EKGs, stress test, ultrasound. І насправді пройшов дуже багато різних тестів, здав аналізи. You know what they found wrong? І знаєте, що вони сказали? Nothing. Нічого, все добре. I got better. Мені полегшало. But you know what the time did for me? Але, ви знаєте, в той час, коли мені так було недобре, It gave me more of an urgency for the work God has given me. Коли я переходив через цей час і мав деякі випробування, проблеми зі здоров'ям, це дало мені такий поштовх того, що треба щось робити швидше, тому що час іде. I mean, some nights I felt so bad. І часом мені так було погано, особливо вночі. I'd call Annette in and say, Annette. І я кликав Анет і казав їй, She'd say, what? а ні, вона приходила. Say, look, if I die, tomorrow or something, І я їй казав, слухай, якщо я помру завтра, I need you to get this project sent off to this person. ти просто мусиш цей проект переслати цій людині. And a few days later, І декілька днів по тому, if I die, якщо я помру, I need to get this done. This мені has треба to be зробити taken ось care це, of. але це треба дуже обережно все закінчити. And she'd say, well, if you die, that's not going to be important to me. Вона відповідала йому, якщо ти помреш, в принципі, це ж мене не дуже цікавитиме, Maybe I'll get насправді. it done in 5 years. Може, через 5 років зроблю. I said, you need to get it done right А я away. казав їй, ні, от саме зараз потрібно закінчити. And she said, look, stop talking about dying. І вона сердилась і казала, що не варто говорити про смерть. You're going to live a long time. Ти будеш довгим життям ще жити. And I think she's right. І я думаю, що вона права. Just a little, okay, feel better now. Каже, що жарко трошки, стало But you know трохи what? погано. It sort of gave me a new focus, a new urgency. Але цей період мого життя дав мені новий фокус. And I sit at my computer. I got to get this done. I got to get this done. I got to get this Дав sent мені off. уявлення того, що мені потрібно багато чого закінчити. What is it going to be like for us? На що це буде схожим для нас? Are we going to realize, like this businessman, when it's too late, how we should have lived our life? Чи ми усвідомлюємо, що для цього бізнесмена було занадто пізно змінювати щось в житті? Or are we going to realize it today? І чи ми зрозуміємо це так само в пізні роки нашого життя, коли буде пізно? Чи зрозуміємо це сьогодні? Will we one day say, what a fool I've been? Чи ми скажемо одного дня, що я був за такий от? Or we go into the presence of Jesus with joy? Чи ми поглянемо назад і скажемо, слава Богу, я був з Ісусом весь цей час? This is a personal choice. Це є персональний вибір кожної людини. It's our decision. Це наше рішення. What if you found out that you had a week to live? Уявіть, що ви дізналися, що залишилось лише тиждень для життя, так? What would you do differently during that week? Що би ви зробили не так протягом того тижня? What would you regret? За що б ви жалкували? What would you want to do differently? Що би ви хотіли змінити? What would no longer be important and what would become important? Що би стало важливим і що би втратило свою важливість? Maybe as you go through the next week you can think about that. Можливо, протягом наступного тижня було б добре нам всім про це подумати. And think by next Sunday I'm going to be dead.
і подумати, от на неділю, все, останній день життя. How am I going to live this week differently? Яким чином я повинна прожити цей тиждень по-іншому? What would change? Що би змінилося? And if it's good things, І якщо це якісь хороші речі, добрі, if you don't say, well, I'm going to go out to the bar and I'm going to do this. And ну, Ренді каже, що може такі люди є, ну тоді я піду в бар, чи там розроблю якісь See, інші погані речі. that's not how we want it Ну, to be. це не є насправді гарний вчинок. But if our focus is right and say, Father, I want to serve you better. Але якщо ми більше сфокусуємось на Бозі і скажемо, Господи, я хочу зробити більше для I Тебе. want to reach people for Я Christ. хочу досягати людей для Ісуса. I want to impact people in my church, Я хочу впливати на інших людей, які my знаходяться в neighbors, церкві. the people I work with. Людей, які знаходяться поблизу по сусідству чи на роботі. Then ask God to make that a reality in your Тоді life. давайте попросимо Бога, щоб Він зробив це реальністю в нашому житті. As we close, I'd like to have us think about a couple passages here. І ми закінчуємо нашу проповідь, але я ще би хотів, щоб ми пороздумували над деякими The first уривками. is Luke 16, verses 11 and 12. Давайте прочитаємо від Луки, 16 глава, з 11 по 12 вірш. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиво довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто ваше вам дасть? God demands faithfulness. Господь вимагає від нас праведності, чесності. So now let's take heed to the words of Jesus in Revelation chapter 22, verse 12. І давайте поглянемо ще на Откровення, 22 глава, 12 вірш. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Are we laying up our treasures in heaven or on earth? Чи ми покладаємо наші скарби на землі, чи ми складаємо їх на небі? Let's pray. Давайте помолимося.